іноземних, так і внутрішніх мають суттєвий позитивний вплив як на зростання місцевої регіональної економіки, показників валового регіонального продукту, так і на конкурентоспроможність експортоорієнтованих галузей. Це ви всі знаєте. Актуальним на сьогодні в області є збільшення в структурі економіки частки високотехнологічних та інноваційних виробництв високою доданою вартістю, тобто підприємств переробної саме промисловості. Одним з ефективних інструментів залучення інвестицій в Полтавський регіон є створення на території області індустріальних парків для розміщення на них переробних виробництв відповідно до закону про індустріальні парки. Як уже сказав Олег Васильович, нещодавно прийнято закон декілька місяців тому, 7 жовтня, який набув чинності, про внесення змін до закону України про індустріальні парки та деяких інших законодавчих актів України щодо залучення інвестицій у промисловий сектор економіки шляхом стимулювання створення індустріальних парків, який саме і націлений на пожвавлення процесу створення індустріальних парків в Україні.